Якби з 91-го року наші громадяни читали історію України, вони би приходили у свідомість набагато швидше. І ми, можливо, ми би не мали цієї війни, якби ми розуміли всі, ну, але всі українці, не якісь там 15-20%, а хоча б 50 чи, ну, віддалі 100, що ми є українці, що нам потрібно будувати свою Україну, що ми не повинні там очікувати, що нам хтось щось прийде, допоможе там з заходу, сходу чи звідки ще, ну, це неважливо. Вся справа в свідомості. Просто от немає свідомості, тому немає цього почуття, що відбувається в країні, тому ми маємо війну. Тому ворог так спокійно зайшов був у 14-му році військами на Донеччину, а перед тим, відповідно, заходив інформаційним фронтом по всій території України, тому що мова була не на часі, церква була не на часі. Наскільки я розумію, зараз це також не все не сильно на часі. От тому от така ситуація. Немає свідомості, немає знання історії, небажання розуміти, небажання вчитись, тим більше, що в теперішній час вся інформація є доступна, якби не потрібно ходити в бібліотеку, щоб там брати книгу. Відкриваєш інтернет і читаєш свою історію України, своєї країни. І своєю країною треба пишатись. А для того, щоб, ну, якщо навіть говорять люди, там немає ще чим пишатись, то треба щось зробити, щоб нею пишатися. А просто сидіти, очікувати на дивані, що хтось прийде і щось зробить і принесе вам додому, це ж абсурд свого роду. Я думаю, що все через відсутність свідомості. Це ми маємо таку велику катастрофу. Нещодавно новий очільник Міністерства освіти, який сам прийшов буквально з війська, міністерське крісло, пан Оксен Лісовий, сказав, що він вважає, що діти повинні говорити українською мовою, і попросив, і що він тішиться, коли батьки навіть російською говорять, а діти вже українською, бо вони нема хочуть, щоб діти пишуть на українську. І коли він сказав, що він, коли вчителі поговорять, наприклад, переходять на російську на перервах, то це просто перекреслює і зневажає все, що вони казали на уроці, бо вони демонструють неповагу до української мови. І це викликало, зокрема, шквал критики на адресу міністра, що він такий якийсь націоналіст. Більше того, що цей його допис, він не був просто дописом, що такі думки в нього народилися. Це було спровоковано ситуацією в Ірпені, де викладачка сказала, що вона не може преподавати на українському язикі, щось там в неї не складається. Ну, і завжди вилазить цей аргумент, що хлопці на фронті російською воюють, то що ми тоді теж можемо говорити російською, де хочемо? І наші діти, не потрібно прикриватися зараз хлопцями, які на фронті воюють і розмовляють російською мовою. Чомусь наші українці, коли виїжджають за кордоном, у них чудово щелепа зростається, вони там вчать чеську, польську, німецьку, англійську, де б вони не були. Тому що якщо вони не будуть знати мови цієї країни, вони ж там будуть просто чорноробочими. А якщо вони хочуть там більше заробляти, мати якийсь статус в цій країні, чи мати тим більше громадянство в майбутньому, то вони просто беруть і вивчають мову. І там немає ніяких проблем з вивченням, там, з фізіологією людини. А в Україні, от як ви говорите, що там назвали його, ну, пана міністра націоналістом, ну, чому французів ніхто не називає там націоналістом, коли вони вчать, ну, знають свою мову і розмовляють своєю? Тільки ми в нашій історії, от, ти українець, ти розмовляєш українською, все. Ти якийсь там націоналіст, суперпатріот чи ще щось, більше якісь ярлики вішають на наших людей, які розмовляють українською мовою. Ну, це ж наша мова. Ну, а ти, хто не може розмовляти, може виїхати в Росію, мабуть. Ну, це теж би було непогано, якщо вони вважають, що там їхня батьківщина. Нехай їдуть туди. І взагалі, якщо викладач не може розмовляти українською мовою в українській школі, ну, то, можливо, його треба звільнити. Чому він там вчить дітей? Якщо ми не будемо вчити це покоління школярів української мови, української історії, там, свідомості, націоналізму, патріотизму, своїх традицій, то ми точно не маємо майбутнього. Пане Михайло, ви сказали надзвичайно цінно, як на мене, думку про те, що, знаєте, якщо людина, наприклад, розмовляє російською, не знає української історії, не знає жодних українських традицій, не дотримується їх, і, в принципі, ну, нічого українського не практикує, умовно кажучи, але називає себе українцем, то вона може себе називати українцем, бо вона має український паспорт. Ну, питання, чи це переконливо для Путіна і для москалів? От питання, чи це переконливо для них? Ні, звичайно, що не переконливо. Мова – це серйозний код і таке серйозне підґрунтя. Тому, коли є російська мова на якійсь там певній регіоні нашої держави, і також в цієї людини є паспорт України, громадянина України, для Путіна це взагалі не аргумент. Він чує мову, йде спасати так своїх званих рускоязичних, рускоговорящих. Тому від заходу до сходу повинні бути всі розмовляти українською мовою, не тільки
які там на рівні викладання там, чи там, якихось державних установок. І в побуті також, тому що це ж наша мова.